У цьому відео розповім про юридичний сюрприз, який підготувала нова пошта у вигляді 10-тисячних штрафів для малого та середнього бізнесу, який деколи не забирає посилки, що не прийняли клієнти. Декілька клієнтів наших вже зіштовхнулися із цією проблемою. Якщо ця тема для вас актуальна, обов'язково додивіться відео до кінця, бо розказую та ділюся максимально реальною та практичною інформацією. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Із новою поштою, починаючи з 2021 року, відбувалося багато різних ситуацій, які були не зовсім приємні для клієнтів нової пошти. Наприклад, якщо ви відправляли просто товари як фізична особа і забирали велику суму грошей за ці товари, то нова пошта вас блокувала. Або, наприклад, якщо ви відправляли товари як підприємець, то нова пошта в кінці року просила від вас фінансовий звіт. Вся ця акція відбувалася в рамках посилення фінансового моніторингу. Я, в принципі, про це неоднократно розповідав. Тепер випливла ще одна цікава і практична ситуація, а саме нова пошта вимагає компенсацію від фізичних осіб-підприємців, які відправляли товар, і клієнти цей товар не забрали. Компенсацію нова пошта хоче і за відправку, і за зберігання товару. Зараз детально розповім, в чому суть і проблема цієї ситуації. Представте собі практичну ситуацію. Ви працюєте як інтернет-магазин, зареєстрований підприємець, відправляєте товари своїм клієнтам. Ситуація досить проста та класична. Ви відправляєте товари через нову поштою. Нова пошта має класну широку мережу відділень. Вони швидко доставляють, тому клієнти навіть деколи вибирають забрати товар з найближчого відділення нової пошти, ніж їхати кудись в магазин та самостійно вивозити цей товар. Але є одне але. Якщо ви невеличкий інтернет-магазин, який відправляє товар, який вартує не більше ніж 300-400 гривень, і у вас там є невисока маржа на цьому товарі, деколи цей товар клієнт не забирає. І раніше всі підприємці робили так, що цей товар не забирали з нової пошти для того, щоб не компенсовувати відправку товару клієнту, для того, щоб не платити за зворотню відправку і ще й не платити за зберігання товару. Це було дозволено, нова пошта дозволяла не забирати такий товар і жодної компенсації абсолютно не вимагала. Це і логічно, тому що якщо товар продається за 300 гривень, в ньому гіпотетично маржа закладена 50 гривень, заплатити доставку, повернення і зберігання – це абсолютно собі в збиток. Зрозуміло, що при таких відправках завжди платником доставки, зберігання ставився клієнт інтернет-магазину, який замовляв товар, ну але всі ми прекрасно розуміємо, товар забирають не завжди, є певна статистика відмов. Але якщо ви відправляєте товар офіційно, працюєте як ФОП, підписали договір з новою поштою і ваш клієнт не забрав товар на новій пошті, то нова пошта станом на зараз змінила правила і навіть заднім числом вона від підприємців повністю вимагає компенсувати і відправку до клієнта, і зворотню відправку, і зберігання товару, і навіть утилізацію товару, який був залишений на новій пошті. Це в них такі нові правила. І ця вся компенсація падає на відправника товару, тобто на ФОПа, навіть незважаючи на те, що платник доставки був отримувач товару. Ще раз повторю, більше того, нова пошта це зараз робить навіть заднім числом. Наприклад, ви вже протягом багатьох місяців відправляєте товар, вже давно про нього забули, не забирали цей товар, і зараз нова пошта за всі оці місяці відправки і незабраного товару виставить вам рахунок на оплату компенсації за утилізацію, доставки, зберігання і тому подібні речі. Як наслідок, ми бачимо, що ФОПи і інтернет-магазини отримують претензію від нової пошти про те, що їхні клієнти не забрали товар, вони теж цей товар не забрали, в зв'язку з цим нова пошта його перевозила, знищувала і виставляють рахунок на десятки тисяч гривень проханням це компенсувати. Навіть якщо у вас в місяць є приблизно там 80-100 відмовних посилок, то вже за це приблизно буде 10 тисяч гривень компенсації. А якщо у вас протягом декількох місяців було багато таких посилок, то відповідно цей штраф від нової пошти, претензія від нової пошти, росте на кратно більшу суму. І в всій цій ситуації насправді є декілька нестиковок. По-перше, для чого знищувати, утилізовувати той товар, який хтось не забрав, якщо його можна продати навіть по в два рази меншій ціні, і за рахунок тої ціни повністю компенсувати всі витрати на доставку, зарплати водіїв, амортизацію автомобілів, пальне і тому подібні речі. По-друге, треба подивитися, а що ж сама нова пошта пропонує в своїх договорах, які там умови. І якщо дуже ретельно читати договір,
то там пише, що нова пошта може, по-перше, утилізувати товар, а по-друге, якщо вона його може продати, то вона його продає з метою отримання компенсації. І далі, якщо читати договір, то пише, що утилізується тільки той товар, який є споживчим і який може швидко зіпсуватися. Тобто, якщо ви відправляєте товар не споживчий, який може і півроку на складі лежати, нема сенсу його знищувати. Можна його за певний час, навіть по вдвічі дешевшій ціні, продати і таким чином отримати повну компенсацію всіх витрат, які ви понесли на цю всю логістику. Станом на зараз вже досить велика кількість людей отримують такі претензії від нової пошти, і в нас декілька клієнтів отримали такі претензії. Ми ведемо судові та досудові претензії, які готуємо по відношенню до нової пошти. Якщо вам цікаво, що буде далі із цією ситуацією, обов'язково пишіть, що про все це думаєте в коментарі. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram-канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимось з вами в наступних роликах.